Усім привіт! Сьогодні 14 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце хочу показати. Дуже перспективний осінній сорт яблук. Він так само може зберігатися в звичайних умовах до нового року. Це клон відомого сорту Гали під назвою Гала Шікорет. Плоди дуже темні, товарні і дуже смачні. Це дуже часу нема на зйомки. Вирішив так багато сортів познімати коротенько. Давайте побачимо, яка вага у нього. Ось 275, 285. Гляньте, які яблука. 270. На ринку я впевнений, що вони будуть улітати з такою товарністю і з цим смаком, який є. Так, це в нас по вазі. Ну, маленький ось. Маленький є 200 грамів. Ось отак. Побільше ось є трохи, ну, до 300. Так, що, давайте зараз розріжемо, побачимо, яка у нього м'якуш. Він вже смачний на цей час. Так само після дозарювання стає солодший і набагато такий більший смак у нього, аромат. Навіть зараз у нього дуже приємний аромат. Так, м'якуш у нього така і не біла, як кремова. По соку. Яблуко зараз тверде. Бачите, соковите. Соку дуже багато. Давайте побачимо скоренько, що по вмісту цукру. Це йде десертний сорт для десертного призначення. Так. Показує 13,5. Так, ну а тепер давайте попробуємо, який смак у нього. Дуже смачне, солодке. Саме яблуко Гали, воно, хто його пробував, дуже солодке. Так само і цей сорт. Є солодкий, дуже-дуже соковитий, м'якуш скалуюча, приємний такий у нього, як на мене, квітковий присмак у цього яблука. Сортового, сортовий і яблуковий смак, і так само квітковий. Оце в перемішку. Дуже соковитий. Кислинка маленька, маленька є, але вона доповнює цю гаму смаку. Зараз тверде, як улежиться, трохи буде не таке прям, як зараз, бо зараз таке прям дуже скалююче. Ну, у нього зараз технічна зрілість. Оце його зараз зривати, класти на дозарювання і споживати до нового року. Спокійно. Сорт невибагливий. Ясне діло, що потребує обробок від хробаків та від хвороб, бо Гала вона не є стійка до парші, до мучністої роси. Захист потрібен. Але товарність, як ви бачите, ну, дуже шикарний. На цей час оце яблуко на базарі, воно просто буде уходити на раз-два. І так само можна цим сортом торгувати і до нового року. У кого є холодильні камери, і після нового року теж можна його реалізовувати. Це новий сорт і дуже перспективний. Масово засаджують його у Європі в інтенсивних садах. Ну, така невеличка характеристика, такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Так, всім гарного дня, до побачення.